Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 33 тисяч 800 осіб ліквідовано, танків 1477 одиниць, бойових броньованих машин 3588, артилерійських систем 749 одиниць, РСЗВ, 238 одиниць, засоби ППО, 98, літаків, 216, гелікоптерів, 181. Автомобільної техніки та автоцистерн 2527 одиниць, кораблі катери 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня 601 одиниця, крилаті ракети 130, спеціальна техніка 55. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Запорізькому напрямках.